Пісні моєї душі під такою назвою вийшла нова збірка композитора Андрія Червеняка в Ужгороді. Автор знаний закарпатський митець, член Національної ліги українських композиторів. Розміняв 9-й десяток із вагомим творчим доробком. Видав 7-му книжку. Як кожен мелодист, Андрій Червеняк прагне, щоб його пісні звучали. Творчість композитора високо вшанована, широко застосовується у концертній діяльності художніх хорових колективів, вокальних ансамблів, співаків, студентів мистецьких закладів і просто пооціновувачів пісні. Без його творів, а їх уже в арсеналі методиста понад 200, практично жоден захід не обходиться. Перші пісні, які він свої написав, він так накрапкував на цьому, на дотному листку, без штилів і наспівав. Ми записали ще туди мобільних телефонів, таких крутих не було. Ми записали на касету. Я це послухав. Все, мелодія гарна, мені полюбилася, і я це все розбив на ноти. І так ми почали з ним співпрацювати. Видання нової збірки Андрія Червеняка – подія неабияка у культурному житті не тільки Закарпаття, а й України. Презентували її урочисто в Ужгороді. Є Олександр Олесь, тут є Ірина Костенко, тут є багато інших авторів, слів, які роблять честь цій книжці, і композитор робить честь тим текстам, на які він, які торкнулися його серце, на які він відгукнувся мелодіями. Хорові твори, ансамблі, солоспіви та патріотичну побутову любовну тематику до нової збірки увійшло 87 композицій. Із них 16 пісень на слова Василя Густі. Настільки вразила композитора творчість закарпатського поета, що поклав їх на музику. Варто додати, довготривала співпраця двох культурних діячів краю переросла у дружбу. Ну, про Андрія Андрійовича, так скажімо, стало відомо, може, останні 10 років чи 12 років. Відколи він змінив свою основну професію, змінив на творчу композиторську, бо перша збірка вийшла ще в 2009 році, і от через 12 років маємо його сьому збірку. Варто додати, Андрій Червеняк – уродженець села Стрипа на Ужгородщині, навчався в Ужгороді. Закінчив тут музичне училище, пропрацював 2 роки у Великому Березному, а потім кардинально життя змінилося. Я 44 роки пальцями дотронувся до цього після закінчення училища. Так сталося. У мене був технікум, я пішов, і що характерно, і до Ужгорода нічого не мав. Шелісна дорога підлегла Львову. Львів у місяць, у тиждень по 3 рази доїжджаю. Потім пробив там десь 15-18 років, потім Закарпат був, Київ. А до Ужгорода нічого. Я дійсно не знав людей. А вже десь, коли мені було 69-70 років, я знав, що не міг. Я дійсно не можу. Я йду, розумієте, воно мене крутить. Композитор каже, бере текст і зразу бачить, у якій площині буде звучати пісня. Записав, і мелодія готова. І вже крутить Андрій Червеняк у голові нову ідею – реквієм на слова Петра Скунця. Але це вже історія нового доробку митця.